Любі друзі! Зі святом! Свято таке! Святий Миколай прийшов! Та вам! Зі святом! Щастя вам! Дякую, дякую! Зі святом! Вам здоров'я! Дякую! Вам грошей бажаю, тримайте! Тримайте, дякую, від святого Миколая! Дякую! Такий гарний день! Дякую. Праздник такий! І вас теж із праздником! Дякую, дякую! Мене з моїм праздником! Дякую. Такого ще не бувало в нас! Тримай! І вам також. Дякую. Обережно. Про вас не забув. Дуже гарно, хлопці. Також, що не було, мабуть. Дуже молодці, дякую. Це вже добре. Даже взрослим, не тільки дітям сподобалося. Друзі! Зі святом всіх! Спасибо. Святий Миколай прийшов, але не один з подарунками. Зараз треба всім роздати цукерки. Тримай цукерку. Спасибо. І ти тримай цукерку, звичайно. Так. Дівчинко, на вичного настрою. Вам щастя бажаю. Вам здоров'я. Тримайте солоденьке. Зі святом, зі святом всіх. Молодий чоловіче, тримайте. І вас праздником. Добре, добре. Дозвольте, будь ласка.